Іван Григорович виконав за життя 1008 книжкових знаків. Ми це знаємо точно з його записів, він вів лік. І в моєму зібранні близько 900 робіт. Зберігаючи таку велику кількість екслібрисів Івана Пантелюка, колекціонер та краєзнавець Ярослав Овчаренко майже півтисячі із них представив у музеї мистецтв Прикарпаття. Іван Григорович взагалі унікальною людиною. Біографія в нього теж унікальна. Він пережив ганіння польської влади, сталінські табори, перебував в еміграції в Польщі і після повернення вже в зрілому віці, практично 49 років, повернувся до мистецтва і створив в основному всі роботи, які ми сьогодні бачимо. Ці роботи, каже колекціонер, в першу чергу цінні тим, що графік Іван Пантелюк був першим, хто відтворив у екслібрисах гуцульські орнаменти, символіку та знаки. І він не тільки використав в одній чи в двох роботах, він це розвинув, йому це вдалося. Він поєднував різні орнаменти, він над цим працював. І я думаю, що цим найцінна це зібрання. Ну, це дереворити, в основному гуморізи, дереворити. Тобто в зеркальному відображенні треба це вирізати. Ви подивіться, наскільки вони, це кожна робота, вона мініатюра. Таке враження, що це картина, повноцінна картина. Тобто скільки треба затратити часу, сил і вмінь для того, щоб виготовити один знак. А за життя виготовив 1008 знаків. Своїми спогадами про автора екслібрисів поділилась його онука Зоряна. Майстерня була безпосередньо в його хаті. У його квартирі, квартира була двокімнатна, але посередині там була його майстерня, він ці штампи робив, він мав таку велику лупу. Це була його творчість, це було йому подобалося, це було його безпосередньо, як сказати, такий любиме його заняття. Представлені книжкові знаки, зазначає директор музею Василь Романець, є результатом не просто колосальної, а ще й ювелірної роботи автора. Він то такими ювелірними робив інструментами, бо це ж невеличкі роботи по формату. Вони нагадують роботу як марки, і треба невеличкому тому то клаптику передати все. А робота ще й кожна замовна. Тобто кожен автор і замовник хотів би відобразити те, що він про себе думає, і те, що і автор думає про нього. І це треба було поєднати в кожному такому маленькому творі. Виставка екслібрисів експонуватиметься у музеї мистецтв Прикарпаття ще 3 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».